вчителям зарплати не платять. Ми говоримо про медиків, про наших найкращих медиків. А чому влада забула про вчителів? Я вже не кажу про обіцяні 4 тисячі доларів на місяць. Да? Ви заплатіть хоча б те, що вони до цього отримували. А сьогодні багато вчителів не отримують зарплати. Ви, до речі, згадували про вчителів. У зв'язку з карантином вже почались заяви про те, що дистанційна освіта – це непогано. І, в принципі, можливо, це ще черговий крок до оптимізації або скорочення кількості навчальних закладів і, можливо, скорочення вчителів, зокрема, в сільській місцевості. І це, можливо, як дехто припускає, є в меморандумі Міжнародного валютного фонду. Як ви це прокоментуєте? Дистанційна освіта, насправді, це дуже погано, тому що, може, воно, воно було і добре, але є одна проблема. У нас, як мінімум, половина країни не має покриття інтернету. Особливо сільській місцевості. Про яку дистанційну освіту ми можемо говорити? Я навпаки вважаю, що зараз українських діточок, особливо із села, позбавляють конституційного права на отримання освіти. Коли дитина нормально не учиться, вона потім не пройде ЗНО, вона нікуди не поступить. І що тоді робити? Коровам хвости крути чи бикам? Таких теж немає. Ні корів, ні биків у селі немає. Тому дитина фактично прирікає, щоб бомжували, щоб їхали десь бандитів займались і спивалися. Одні на окружну, а інші спиваються. От їхня політика. Тому треба ні в якому разі не припиняти цю освіту, а навпаки вкладати гроші, щоб діти отримали освіту. Найкращі інвестиції – це освіта у наших дітей. А сьогодні фактично пандемія коронавірусу позбавила. Півроку втрачено. Півроку втрачено для діточок. Це означає, що фактично випало півроку життя. Треба надолужувати все це зранку до вечора. Учіться, вчіться, чужого навчайтесь, але й свого не сурайте.